Далі говоримо про ситуацію на фронті і, зокрема, як ті події, які розгортаються на Курщині, впливають на лінію фронту на території України. Зараз з нами наживо Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї штурмової бригади. Пане Юрію, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Хочеться, звісно, запитати, яка оперативна ситуація на Харківському фронті, тому що він найближче до Курської області. Чи, враховуючи ось ці події, які відбуваються на території Росії, не змінилася ситуація на передовій на Харківському фронті? Що стосується відтинку безпосередньо, де батальйон «Ахілес» виконує бойові завдання, противник продовжує залишатися достатньо активним і, відповідно, перебуває не лише в оборонних діях, а намагається проявляти себе з точки зору ударно-штурмових. Тобто так чи інакше, незважаючи на втрати, які є у противника, і на події, які не розгорталися на інших напрямках, противник має на поточний момент спроможність штурмувати. Чи має він успіхи тактичні на полі бою? Ні, на поточний момент немає, всі позиції сил оборони залишаються за нами. Можемо лише зафіксувати, що противник, не маючи успіхів на полі бою, намагається застосовувати абсолютно різні тактики, зокрема, якщо в останній час він відмовився від активного застосування легкоброньованої броньованої техніки для підведення живої сили на передній лінії. На поточний момент можна сказати, що противник знову почав це робити, оскільки йому необхідно забезпечити максимальний тиск. Але, знову ж таки, застосування техніки результатів бажаних противнику не дає. Переважна кількість цієї техніки або знищується, або пошкоджується під час вчинення за допомогою неї ударно-штурмових дій. Тому скажу вам так, що бойові дії на Літниці досить високоінтенсивно, але противник успіху на поточний момент немає. А загалом, чи можемо ми говорити про якісь зміни? Бо оперативно-тактичне групування Харків повідомляє, що, зокрема, на сусідній фронт від вас, в районі Вовчанська, окупанти перекидають штурмові групи. Такого додатку на території в районі Липців немає? Треба зрозуміти, що завдання по Харкову ніхто не знімав перед противником. Відповідно, вони так чи інакше будуть нарощувати свою спроможність і присутність як на відтинку Вовчанська, так і на відтинку Стрілечі-Липці. Тому так чи інакше не варто точно недооцінювати спроможності противника, зокрема в живій силі техніці, яка спроможна дати йому можливості продовжувати ті заходи, які він для себе визначив. Нагадаємо, що якщо ми кажемо про час для противника, важливо повною мірою окупувати. Якщо ми кажемо в напрямку Липецької громади, це відтинок для противника максимально важливо наблизитись до адміністративних меж міста Харкова з подальшим взяттям окремих районів під вогневий контроль, зокрема за рахунок ствольної артилерії. Все, що відділяє противника від його намірів, це продуктивна, наполеглива, самовіддана робота сил оборони і, звісно, незмінна підтримка української нації за рахунок прямих донатів, а також за рахунок тих дій, які впроваджуються в тилових містах. А як ви можете оцінити загалом події на Курщині? Тому що ще кілька місяців тому ми говорили про те, що окупанти десь приблизно з цієї ділянки, куди, по суті, зайшли Збройні Сили України, готують наступ на територію Сумщини. Зараз, на вашу думку, чого очікувати? Чи очікувати відтягування резервів окупантів з лінії фронту на територію України? Тому що в них там на Росії заявляють, що мобілізація їм для того, щоб захистити свою територію, не потрібна. Розділю ваше питання на дві частини. Перша частина. Сили оборони будуть робити максимум для того, щоб зміцнити обороноздатність, зокрема, вздовж лінії державного кордону з Російською Федерацією. Ми розуміємо, що противник, на жаль, активний. Противник проводить додаткову дорозвідку своїми диверсійно-розвідувальними групами лінії державного кордону і визначає для себе потенційні місця, де мав би можливість потенційно додатково ескалувати конфлікт і переходити лінію державного кордону з бойовими діями. Відповідно, силам оборони принципово важливо максимально забезпечити безпековий фактор вздовж лінії державного кордону усіма діями, зокрема, які ми бачимо в останній час. Що стосується можливості противника до мобілізації їхніх цивільних, які є військово зобов'язані, скажу так, що в Російській Федерації прихована мобілізація триває постійно, плюс додатково працює рекрутингові компанії, які пропонують від 5 тисяч доларів за підписання контракту з російською окупаційними військами. Для тих представників населення Російської Федерації, які живуть в їхніх глибинках, це дуже-дуже великі гроші, відповідно, охочих воювати проти України, охочих вбивати українців в Російській Федерації на поточний момент більш ніж достатньо. Відповідно, ми розуміємо, що у противника проблем в живій силі найближчим часом не буде, але
Водночас з тим і вмирають вони на полі бою від дій сил оборони достатньо активно. Противник несе дуже-дуже суттєві втрати. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що оперативно швидко готувати додаткові резерви для того, щоб тримати відтинок отак от високоінтенсивно. Противника також спроможності вичерпуються. Якщо наші, вірніше, коли наші партнери додатково нададуть можливість бити за рахунок високоточної зброї в глибину Російської Федерації, це також суттєво вплине як на резерви противника, зокрема і в живій силі, так і, зокрема, на ті засоби вогневі, які вони застосовують в війні проти України, що є високоефективні. До прикладу, такі як авіація з керованими авіабомбами. Як ви знаєте, за останній період Сили оборони достатньо потужно попрацювали в напрямку знищення ворожої авіації. Як наслідок, її інтенсивність, зокрема на Харківщині, дещо знизилася. І сподіваємося, що така тенденція буде тривати, ще більше вибухових таких новин з території Росії будемо бачити і аналізувати. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади. Ми поговоримо.